Лише у роздягалці п'ятиразовий чемпіон паралімпіад з плавання Олексій Федина до найменших дрібниць пояснить, що відчувають спортсмени з порушенням зору. Ми збриваємо верхній слой кожи і оголяємо нервні окончання. Як ти мене бачиш? Віжу тебе дуже розмито по центру того місця, де я зосередотачуюсь, у мене велике пітно і скаження йде. Бували в тебе якісь неприємні ситуації, пов'язані з твоїми вадами зору? Для мене це було небольшое, но пораження жизненне. Я би зараз прямо так і сказав, не залишайтесь байдужим. Олексій Федина – один з лідерів паралімпійської команди плавців у спортшоу «Роздягалка».